будет большая. «Газпром» продовжує лякати європейців холодною зимою без російського газу. Тиха осінь умирає, машет жовтою рукою. Пафосний відеоролик, у якому нещасна Європа нібито замерзає, гуляє мережею. Та от тільки криворукі російські пропагандисти знову дали в штангу. У кадрах з нібито європейськими містами жителі упізнали Красноярськ. Ось цей самий міст в ролику, що оспівує принади зими у Красноярську із морозом у мінус 30. От тільки жителі культурної столиці Східного Сибіру обурюються газпромівському креативу. Красноярськ, як і величезна кількість менших міст в Росії, не має газу. Приємно, що відео з прильотом повз міст видають за Європу, а насправді це кадри міста Красноярська. І так, у нас буває дуже холодно і волого, обтяжено незамерзаючим Єнісеєм. Годі палити газ на кордоні. Дайте газ до Кіровської області. На тлі замерзаючої Європи зняли Красноярськ, який практично не газифікований. А знавці творчості радянського барда Юрія Візбора, пісню котрого взяли за основу ролика, влучно зауважують, що автори чомусь викинули цілий куплет. Плачу ти мокриє осіни, плачу ти дідушка Арбат, плачу ти синя Росія. Ось про синю Візбор особливо слушно зауважив. Це, до речі, підтверджують і перехоплені СБУ розмови окупантів. Всі бухі, всі сині, і всім то, що зараз в нас. Гарайкін сині, Золотко сині, командир полка сині, всі сині. Але жителям синьої Росії до перекручування слів і фактів не звикати. Тому й газпромівський ролик, вочевидь, адресований саме внутрішній аудиторії, які активно згодовують його меседж. Натомість проблема зупинення постачання «Газпромом» для європейців на тепер уже не є катастрофою. Адже до початку опалювального сезону країни ЄС змогли акумулювати необхідний мінімум запасів газу. Сховища дочасно заповнені на 80% та продовжують диверсифікацію постачання. Росія більше не є надійним постачальником енергії. Це частина нової реальності. Німецький уряд підготувався до такого сценарію. Вже наприкінці цього року, приблизно через 10 місяців після початку війни, у Північному морі запрацюють перші LNG-термінали. І хоч прийдешня зима і справді буде для Європи непростою, в енергетичній війні програє сам «Газпром». Кому продаватиме свій газ після того, як Європа знайде спосіб без нього обходитися? Це питання доблесні російські пропагандисти воліють замовчувати. Напевно, обмірковують новий креативний сценарій відеолокшини, під яку досі з радістю підставляють свої вуха росіяни. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».